У Лисичанську зупинили роботу всі 4 шахти. Там триває безстроковий страйк гірників. Вони вимагають виплати боргів із зарплати. Подробиці далі. 11-й день під землею. Тут, на глибині 600 метрів, гірники Лисичанська створили оперативний штаб. Вимагають повернути борги та змінити керівництво шахт у Лисичанську. Я не хочу ні уїжджати нікуди на заробіт. Я хочу жити і працювати в своїй країні. У мене отец, дід і його прадід були шахтерами. І я тут також хочу бути шахтером, бути полезним в своїй країні. Понад 3 місяці шахтарям не виплачували заробітну плату, тож вони змушені були вдатися до такого відчайдушного кроку. Отець в своє время по заробіткам, більше 10 років отработав за границею. Ну, якщо чесно, там не мед. І так як тут сім'я, а сім'ю потрібно беречь, потрібно працювати вдома, на своєму підприємстві, в своїй країні. Єдине, що тут потрібно навести порядок. Вже надоело вот это воровство, весь этот беспредел. Шахты на Донбассе рентабельные. Нужно вкладывать сюда деньги, а не воровать. Увесь цей час шахтарями в забої перебуває і народний депутат Сергій Каплін. Він впевнений, гірники борються не лише за свої зарплати. Ми раді, що інші міста приєднуються к нашей борьбе. Завтра в 9 часов утра возле горсовета Кривого Рога соберутся шахтеры, горняки со всей области, чтобы поддержать ребят, которые находятся здесь. Также сегодня остановилось еще несколько шахт в Луганской области, которые солидарны с нами. Хочу отметить, что мы боремся не только за шахтеров, не только за шахтерские семьи. Мы боремся также за судьбу других робочих професій і інших робочих людей. До страйку луганських шахтарів долучилися і гірники з Волині, Кривого Рогу, Червонограда. Обіцяють перекривати автошляхи, залізниці та влаштовувати акції протестів, якщо їхні вимоги не виконають. Оксана Григорієва, Леоніда Борін. Подробиці. Телеканал «Інтер».